Сьогодні християни відзначають чистий четвер. Віднині впродовж трьох днів усі церковні служби будуть присвячені спогадам земних страждань Ісуса Христа. В архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі чистий четвер розпочався архієрейською святою літургією, наприкінці якої владика Василій Семенюк здійснив чин омивання ніг. В цей день церква згадує тайну вечерю Господа Ісуса Христа з Його учнями. Саме там було встановлено головне таїнство християнської віри – Євхаристія, що в перекладі означає «благодарення». На таємній вечері Ісус Христос омив ноги своїм учням, показавши тим самим приклад братської любові, покори і смиренності. У так званий Живний четвер, Великий четвер Страсного тижня, є традиція у нашій Вселенській Церкві омивати ноги, так, як це зробив Ісус перед тайною вечері. Знаємо, що цього року Святіший Отець Франциск у тюрмі вмивав ноги жінкам-тюремщикам. Ісус це зробив, щоб показати ту велику любов до ближнього. Христос хотів підкреслити ту чесноту покори, любові до ближнього. І він то з любові до ближнього умив ноги своїм апостолам. Традиційно цього дня випікають паски. Паска – це не просто ритуальний хліб, воно символізує тіло Христове. І до її виготовлення треба ставитись особливим натхненням та трепетом. Перед тим, як випікати паски, необхідно помолитись або очистити думи та помисли. У чистий четвер люди прибирають будинки, двори і городи від сміття, бруду і пилу, що накопичилися за зиму. У народі кажуть, якщо в чистий четвер вимиєшся і вимиєш, увесь рік чистота в хаті водитися буде.